Інна Чинуш Брязкало – консультант зі схуднення. За освітою клінічний провізор, має сертифікат зі спеціальності клінічна фармація. 5 років викладала на кафедрі внутрішньої медицини та клінічної фармакології. Саме медична освіта дає їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котре сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенцій. Засновниця клубу «Худнемо разом». Вона знає не щуток, що таке зайва вага. Все життя вона вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе та багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила 50 кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети. Щотижня вона запрошує чернівчан на кулінарні майстер-класи здорового харчування. Доброго дня! З вами знову передача «Худнемо разом» і я, Інна Чинуш-Брязкало. Сьогодні ми будемо говорити про спорт та фітнес в нашому житті. Спорт має бути присутній в житті кожної людини, неважливо від її віку, статі і стану здоров'я. Просто треба підбирати спорт та вид фітнесу для себе, для душі і, відповідно, враховуючи свої певні захворювання та протипокази. Це дуже суттєво і цю помилку допускає дуже багато людей, на жаль, в наш час. Дуже багато дівчат та жінок, які приходять на тренування, неважливо, які це тренування, відчувають моментами якийсь біль, дискомфорт чи в спині, чи біль в м'язах і тому подібне, або відчувають, що вони не витримують такі навантаження і закидують ці тренування. Це дуже сумно. І це треба перебороти, можливо, в собі, або все-таки затратити певний час і підшукати певний вид тренувань для себе. Тобто походити на певні разові заняття в різні, можливо, фітнес-студії, до різних тренерів і знайти саме те, що вам підходить. Зараз ми поговоримо про поради для новачків в спорті. Перш за все, треба придбати спортивну форму. Є спортивні костюми, які не відповідають заняттям фітнесу. Це так званий спортивний кежуал, який має місце для, наприклад, відпочинку на природі і тому подібне. Такі костюми не підходять для занять в спортзалі. Саме оптимальною спортивною формою є легінси або бріджі і футболка або майка з спортивним топом, які будуть не обмежувати ваші рухи, будуть еластичними, дихаючими і, відповідно, будуть допомагати вам відчувати себе під час тренування комфортно. Існує дуже багато міфів, пов'язаних зі спортом та фітнесом. Жінки думають, що коли вони починають займатися, то обов'язково вони мають почати худнути. На жаль, це не зовсім вірно. Перш за все, треба відкоригувати свій режим дня та правильне харчування, так як ми говорили в попередніх передачах. А вже потім все буде залежати від занять спортом, так, і частоти цих тренувань. Спортивні заняття та тренування допомагають нам, перш за все, пришвидшити наш обмін речовин, тобто метаболізм, який буде сприяти схудненню, і так само підвищує нашу витривалість, покращує роботу серцево-судинної системи, м'язів всього тіла та витривалість. Спорт та фізичне навантаження, перш за все, допомагають відкоректувати нашу фігуру і, відповідно, змінити рельєфи нашого тіла. Зокрема, часом ми можемо спостерігати наступну ситуацію, коли дівчина активно займається фітнесом, але її вага стоїть на місці. Проте зовнішньо ми бачимо великі зміни в об'ємах її тіла. І це буде набагато кращим плюсом, ніж просто мінус на вагах. Відповідно, коли ви займаєтеся фітнесом,
ви маєте дотримуватися певних правил стосовно харчування та водного режиму. Перш за все, до тренування не можна їсти годину або навіть дві, якщо це тренування буде інтенсивним. І якщо ви хочете схуднути, тобто буде акцент на жироспалюванні, годину або півтора після тренування можна пити тільки одну воду. Ніяких солодких напоїв, ніяких жуйок і ніякої їжі. Якщо ви хочете навпаки придати своєму тілу контури та об'єм, то після тренування бажано з'їдати зразу якийсь простий вуглевод, наприклад, фрукт. Існує багато міфів з приводу, чи можна пити воду під час тренування. Воду пити можна, але маленькими ковточками. Не випивати зразу пів бутилочки води чи пів стакану, тому що ви будете відчувати дискомфорт під час тренування і ваше тренування вже не буде настільки ефективним. Дуже часто жінки, які активно ходять на тренування, допускають наступні помилки і дозволяють собі вживання певних солодощів, смаколиків, особливо навіть одразу після тренування або на вечір, вважаючи, що вони ці калорії відпрацювали на тренуванні. Це є дуже великою помилкою, адже все рівно, якщо на вагах ця жінка не побачить плюса, то по об'ємах вона побачить, що її тіло стало набрякшим, можливо, з'явився ще целюліт, і взагалі тіло виглядає неспортивно. Так само дуже часто жінки та дівчата вважають, якщо вони під час тренування інтенсивно не пропотіли, наприклад, на йозі чи на пілатесі, то це не сприяє схудненню і вони затратили на такому тренуванні мало калорій. На самому ділі це неправда, тому що силові тренування та розтяжка дуже сильно сприяє схудненню і запускає ваш обмін речовин не тільки під час тренування, як це кардіонавантаження роблять, а на всю добу. Якщо ви маєте за мету швидку втрату кілограм, вам буде краще поєднати наступну програму тренувань. Це кардіотренування 4-5 разів на тиждень та силові вправи мінімум 2 рази на тиждень. Якщо кардіотренування досить сильні, наприклад, як Kegel Jumps, достатньо 2-3 тренувань на тиждень. В Чернівцях можливість відвідувати тренування з Kegel Jumps є тільки у фітнес-студії «Силует» за адресою вулиця Героїв Майдану, 29, 3 поверх. Дані тренування відбуваються в спеціальному ортопедичному взутті, ботиночках Kegel Jumps, які забирають навантаження небажане з наших суставів та хребта. Тобто в результаті ми отримуємо тільки тренування серця та м'язів. І результат схуднення, звісно. Наталія займається Kegel Jumps із першого дня появи цього виду фітнесу у Чернівцях. Після кожного тренування жінка замість втоми отримує заряд бадьорості і сили. Багато втрачаєш калорій. На протязі дня після цього виду спорту ти відчуваєш себе дуже енергійно. Заснувала у Чернівцях рух Kegel Інна Чинуш-Брязкало. Розповідає, цей вид – остання тенденція в спорті та фітнесі, котра захопила весь світ. Проте найголовніша перевага тренування у взутті Kegel – це користь для здоров'я. Були задумані як ортопедичне взуття, і вони були спеціально виготовлені для спортсменів, які проходили реабілітацію після певних травм у великому спорті. Єдиний сертифікований тренер Kegel Jumps у Чернівцях Альона Березовська розповідає, цей спорт не має вікових обмежень, а пружини у взутті пом'якшують будь-які удари і поштовхи, знімаючи навантаження з проблемних частин тіла. Можна займатися до 80 років. Як я вже казала, немає, не йде навантаження на сустави, на хребет, немає кріпатури взагалі після цих тренувань. Здавалось би, кожен ботинок важить по 2 кілограми.
але після тренування немає кріпатури. До того ж, після вдосконалення взуття у ньому можуть займатися люди з будь-якою вагою. Нараз приходили в зал з сльозами на очах, що ой, ми не можемо позайматися, тому що пружини не витримували ваги. То зараз це реально. Ці вправи дозволяють не лише спалити на 30% калорій більше, ніж це відбувається під час занять у звичайному взутті, а й дозволяють підтягнути сідниці і живіт за рекордний час. Доказом є результати учасниць групових занять. Не сидять на дієтах, просто правильно харчуються і хоча б 2-3 рази в тиждень займаються в ботинках Kangoo Jumps, то вони худнуть. От у нас є такі результати, за 3 місяці у нас худли дівчата на 16 кілограм. Також такі заняття піднімають настрій, запевняють учасниці. Зробити його можна веселим, драйвовим і супер з хорошим навантаженням на саме спалювання калорій та хороше тренування м'язів та серця. Виділяються після тренування гормони щастя, гормони радості, ендорфіни. Великий плюс – це спалюються калорії. За одне тренування можна спалити до 1000 калорій. Після зимових занять у залі особливо приємно займатися спортом на свіжому повітрі, розповідає ініціаторка груп колективного схуднення. Тому вперше вийшли в такому взутті тренуватися у парк. Ми з дівчатами з групи схуднення завжди, в принципі, практикували пробіжки з весни до глибокої осені. Але зараз, так як в нас більшості часу в залі і так багато тренувань, то вже куди ще бігати. От, а сьогодні ми це поєднали, і я, чесно, дуже щаслива. Це таке відчуття невагомості, відчуття легкості. Також Kangoo Jumps сприяють виправленню постави, що особливо важливо для жінок. Через напівкруглу форму підошви взуття не дозволяє приймати неправильне положення тіла, яке для збереження рівноваги доводиться тримати рівно. Долучитися до суботніх занять на природі, а також щоденних тренувань у залі можуть усі охочі. Ідеальний час не настане ніколи. Ти завжди будеш занадто старою, занадто молодою, занадто втомленою, занадто щасливою, занадто зайнятою. Іди і роби свою мрію вже сьогодні. На наступному тижні ми поговоримо про користь домашніх вправ, як займатися фітнесом вдома без сучасних спортивних гаджетів та про користь йоги. До наступних зустрічей!